Відбулась колегія управління освіти та гуманітарної політики, на якій були присутні директори закладів загальної середньої освіти, інклюзивно-ресурсного центру, завідувачі дошкільних навчальних закладів, спеціалісти управління освіти та гуманітарної політики, методисти, члени колегії. На порядок денний було винесено три актуальних питання. З першого – щодо організації національно-патріотичного виховання дітей старшого дошкільного віку в закладах дошкільної освіти виступила методист Лариса Огір. Вона зазначила, що вся дошкільна виховна система спрямована на пізнання національних святинь та усвідомлення своєї причетності до українського джерела духовності, символу незламності українського духу. А також сказала, що патріотизм нашого народу, котрий проявляється в безпосередній боротьбі за незалежність нашої держави, став прикладом безмірної любові до батьківщини для усіх поколінь. З другого питання виступила головний спеціаліст відділу освіти Валентина Грекова про документацію та організацію роботи з документами у процесі управлінської діяльності відповідно до вимог інструкції про ділову документацію в закладі загальної середньої освіти 1-2 ступенів номер 8 Подільської міської ради. З наступного питання щодо організації національно-патріотичного виховання здобувачів освіти в закладах загальної середньої освіти виступила начальник відділу освіти Алла Кир'як, котра сказала, що робота в школах спрямовується на залучення учнів до глибинних пластів національної культури і духовності. Патріотичне виховання в українському суспільстві залишається першочерговим як для держави, так і для системи освіти в цілому. Отож, основними складовими національно-патріотичного виховання є громадянсько-патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання та духовно-моральне виховання. Всім цим напрямках приділяється значна увага. На колегію була запрошена і заступник міського голови Людмила Задорожна, котра високо оцінила роботу працівників шкільної та дошкільної освіти і щиро подякувала їм за професіоналізм. Підсумок роботи підбив тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління та гуманітарної політики Володимир Самборський. Сьогодні відбулось засідання колегії при управлінні освіти і гуманітарної політики, під час якого було розглянуто три важливих питання функціонування наших закладів освіти. В подальшому зазначені колегії будуть проводитися щоквартально. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.